актора, який завжди мене смішить. Робота, гумор, прихильниці. Про це ми, звісно, поговоримо з відомим актором Олексієм Гретенком. Але мене особисто як жінку цікавить одне. За які помилки йому досі соромно перед колишніми дружинами? Дізнаємося. Сотник Аверкій Гончаренко у фільмі «Крути» 1918. Маєш 5 хвилин і повертайся до навчання. Дільничний міліціонер Андрій у серіалі «Коли ми вдома», який поводиться, наче велика дитина. Ні, ну в самом ділі, ну чого тебе постійно дергає? Куди це положить? Де це взяти? Тренер Василь у серіалі «Я кохаю свого чоловіка». Ти що вирішила спортом вдруг зайнятися, а? Мені просто потрібно влюбитися. На екрані Олексій Тритенко перевтілюється у різних драматичних персонажів. У реальному житті йому тільки дай можливість пожартувати та посміятися. Ти постійно такий? Ні. Ні, я не завжди такий. Мені друзі шутять. Ми навіть розуміємо по темі, настроєнню і качеству юмора, яка степень твоєї зараз загруженості. А проєктів Олексію вистачає і у кіно, і у театрі. Навіть не завжди є час на особисте життя та серйозні стосунки. Я кажу на побачення. З різними жінками чи з однією? Це одних питань. Признавайся, це от вони всі наконец-то зазвонилися і сказали, значить так, ребяточки. Взагалі, ти часто так себе поводиш і жартуєш з жінками? І, опять же, і від моєго внутрішнього настроєння залежить. Ну, хочеться шутити, чи хочеться бути самим собою, розслабленим. Ти був двічі одружений. Почалось. І двічі не актриса. Які у тебе зараз стосунки з колишніми дружинами? Блестяще. Ну, я ж коли-то вибрав цих жінок. Так. Ну, я все одно вважаю, бувших жін не буває. І, а, звісно ж, ти... несешь некую, наверное, и кармическую, в том числе, ответственность за этот выбор. Першою дружиною Олексія була актриса Анастасія Карпенко, а у 2014-му Тритенко одружився із Зоряною Марченко. Я после первого брака был еще молод и категоричен. Все, больше никогда, никогда. Никогда не кажи никогда. Тут в течение 11 дней расписался. Серьезно? Мгновенно. Те, що ви з однієї сфери, це більше допомагало чи заважало у подружньому житті? Ой, знаєш, я об этом думав. З однієї сторони, просто прям катастрофа. Потому що в будь-якому випадку є некая творчеська ревность. А з іншої сторони, звісно ж, завжди є професіональна почва, на якій ви і діалог строїте, і взагалі вам інтереси взагалі строїте. А через кілька років навіть спільна професія не допомогла, і пара розійшлася. Мені батьки обрадували, от ви актери, ви так швидко сошли, розбіжались. Я говорю, ма, па, ну поймите, ми просто чесніше. Ну, не хочеться через 10 років сказати, я тебе ненавиділа всю життя, я тебе ніколи не любив. Тож тепер Олексій дуже обережно впускає жінок у своє життя. Ну тобі легко підійти на вулиці і познайомитися? В общем, тяжело. З годами все сложнее і сложнее. Кому-то впускати в себе, в свою життя. Дякую тобі за сьогоднішню розмову. Дякую. Перша така душевна вийшла і позитивна, як завжди. Але... за яку помилку в обох шлюбах тобі досі соромно? Хороший вопрос. Та й тут, здається, актор хоче перевести усе у жарт. Перший брак з Настею Карпенко, і ми, значить, там щось місяць після свадьби. Я поїхав зніматися, водитель Леша теж везе, значить, мене додому. І вже так почти під'їжджаю з виноградаря на лівий берег. Я говорю, Леха. Возвращаюсь, он, что такое? Я говорю, я кольцо обручальное забыл. А во втором браке с Зарианой Анатольевной вот, снимали тоже большой сериал. И я именно в том смысле, что я как раз и снял его, чтобы ну, не потерять. И приехал домой, и ночью тух, подача. Что?
А где кольцо? И все, на утро. Едешь? А потом оказалось, что через пару дней коллега актер говорит: слушай, это не твое кольцо. Ой, щось мені здається, що Олексій знову віджартувався на таке серйозне питання. Але що поробиш? Це в його стилі. Такий він уже є.